Нашу країну надурили телесеріалом. Керувати країною і знімати телесеріал – це абсолютно дві різні речі. Для того, щоб знімати телесеріал, мозгів треба менше. І досвіду теж. Для того, щоб керувати країною, треба мати сталеві яйця. Тому що у нас проти нас виступає Путін, і не кожному стане сміливості проти нього боротися. Проти нього стало сміливості боротися нашому народу, але немає сміливості боротися клоунам, які прийшли і очолили нашу державу. Отож, ми маємо їх підстрахувати, поділитися сталлю, якщо там є ще куди її влить, я не знаю. І в будь-якому випадку... Ми здаватись перед Росією не збираємося. Це я можу голосно від імені всіх нас, щоб було чутно Зеленському, заявити офіційно. Ми Росії не здамося.